Сьогодні з Луцького об'єднаного військово-військового комісаріату ми здійснюємо практичну поставку військовозобов'язаних у навчальні військові частини. Сьогодні нас визначено 13 лютого відправити 17 чоловік до 233-го загальновійськового полігону міста Рівне, а також 4 військовозобов'язаних до 93-го прикордонного загону місто Мостиська Львівської області. Можна, дякую. Їдуть зараз в Ровно, їх там одівають, побувають, потім вибувають з Ровної сторони на учебний ровненський полігон. Там будуть навчатися поводження з бою, в зависимості, яка в них військово-обов'язкова спеціальність була до цього. Це буде тривати близько 40 діб, і після 40 діб вони будуть відправлені до інших військових частин для подальшого проходження військової служби. Згідно заяву командирів військових частин, які будуть надаватись відповідним органам військового управління, які здійснюють цей розподіл.